Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини у студії працюю я, Руслана Козиряцька, і про події середи. Дивіться просто зараз. Скотомогильник поблизу будинків. Жителі села Кислянка Синельниківського району скаржаться, що вже півроку невідомі скидають тварині рештки в балку неподалік села. Дочекалися. Мешканцям одного із дніпровських гуртожитків дозволили приватизовувати свої кімнати. Екологічний та економічний. Дніпровські розробники власноруч створили електробайк. Сезон відкрито. З першим весняним теплом активізувалися кліщі. Як убезпечитися від комах, які є збудниками хвороби Лайма? І про це та інше більш детально. У Скотомогильник просто небо перетворилися балки поблизу села Кислянка Синельниківського району. Місцеві жителі підозрюють, виною всьому підприємство, яке займається виробництвом м'яса і вивозить туди тваринні рештки. Люди побоюються, що з часом все це буде в них в криницях та в ґрунтах. А влітку й поготів потерпатимуть від нестерпного смороду. У ситуації намагалися розібратися і наші журналісти. Рештки тельбухів, копит та шерсті, бруд і мухи. Запах мертвечини, який вирує в балці поблизу села Кислянка, не передасть жодна відеокамера. Це свинячі копитця, давнішні, це вже не одного місяця, мабуть, навіть не два і не три місяці назад воно висипано. Є ці бірки із свиней, бірки, бачите? З вушок, так, але вони не номерні. Так триває вже півроку, каже сільський староста. Влаштовували засідки. З людьми, з нашим участковим. От. І, на жаль, не змогли впіймати. Проте, каже Олександр, вдалося встановити, рештки вивозили вночі тракторами. Одного яру для масштабів скотомогильника стало замало, тож почали скидати в сусідній. Припущення, хто це робить постійно і незаконно, у людей є. Це підприємство на території села, де забивають свиней. У них є всі, я так розумію, всі домовленості, але це саме дешево, розумієте? Там треба платити гроші, а тут вони вивезли, викинули і все, і справилися. За законом, фермери не мають права самостійно утилізовувати відходи тваринного походження. Цим займаються лише спеціалізовані підприємства, яким потрібно передавати залишки виробництва, аби їх спалили. Однак дізнатися від власників і працівників бійні, чи дійсно вони застосовують незаконні методи, не вдалося. Охоронець пояснив, нині вони не працюють. На карантині. Ви говори... Начальнику дзвоню. Він під'їде зараз? А? Він зараз під'їде? Я. Але на іншій стороні бійні ознак карантину аж ніяк не видно. Більш того, на забій під'їхала свіжа партія тварин. За кілька сот метрів від бійні знаходяться людські будинки та городи. Нечистоти від виробництва свинини стікають прямо їм, ну якби ви можете самі побачити, прямо у двори. Ми проїхали селом, там б'ють на сполох. Мовляв, весь інфільтрат з часом потрапить до криниць та у ґрунт. А найбільше місцеві бояться літа, бо тоді дихати буде неможливо. Дуже воняє. Якщо особливо як вітер від тіля, то аж глаза виїдає, я не знаю. Раніше вона тут все время стоїть. Раніше так не було, як зараз. І друга наша спроба поговорити із працівниками бійні успіхів не принесла. Те, що там є люди і вони працюють, видно через щілини паркану. Але й третій раз нам ніхто не відкрив. Хоча двері відчинені там. Свої численні звернення жителі Кислянки направляли до Держпродспоживслужби, Держекоінспекції та поліції. За фактом перевірки незаконного звалища побічних продуктів тваринного походження 19 квітня 2021 року таки відкрили кримінальне провадження.
статтею 239, це забруднення або псування земель. На даний час триває досудове розслідування, в рамках якого будуть призначені відповідні експертизи. На даний час ще слідство триває. Як з'ясувалося згодом, на підприємстві були не раді не лише журналістам, але й візиту представників Держекоінспекції. Це стало відомо з відповіді на офіційний запит відкритого до відомства. 26 квітня 2021 року держінспекторами було здійснено виїзд за місцем розташування товариства з обмеженою відповідальністю «Експрес-Кислянка». Але підприємством було не допущено держінспекторів до проведення позапланового заходу державного нагляду. В присутності представників поліції було складено акт про відмову в проведенні перевірки від 26 квітня 2021 року. Керівнику підприємства направлено листа щодо явки відповідальних посадових осіб до Держекоінспекції Придніпровського округу для притягнення до адміністративної відповідальності. У районній Держпродспоживслужбі пояснюють, застосовувати санкції проти підприємства, де діє бойня, поки не мають законних підстав, адже навіть виявлені чіпи не мають жодних ознак ідентифікації. А відтак комісія з ТБЧС склала лише протокол. Зараз до нас від мешканців села колективно звернення є перевірити діяльність підприємства, яке займається зараз на бойні. Тому 7 числа або 6-7 ми будемо виїжджати комісійно, перевіряти. Про результати перевірки у Держпродспоживслужбі Синельниківського району нам пообіцяли повідомити вже згодом. Однак, якщо винних знайдуть і їхню провину доведуть, їм доведеться сплатити штраф у розмірі майже 70 тисяч гривень. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Дочекалися. Мешканцям гуртожитку на Універсальній 5 дозволили приватизовувати свої кімнати. Загалом із 89 комунальних гуртожитків Дніпра дозвіл на приватизацію нині мають 85. А за останні 5 років дніпряни змогли стати власниками понад 2,5 тисяч кімнат. Як це робити правильно, розкаже Галина Гусак. Сами погородили. Тут была вот эта вот одна большая, тут сделали перегородку. Тут у нас такая гардеробная, ну как бы прячем там все. Это прихватили сами, там был какой-то сарайчик, бокс. Сделали типа кухоньку. Наталія Осадчук живе тут років зо 30. Цю кімнату у гуртожитку на Універсальній 5 отримала свого часу від Дніпровського вагоноремонтного заводу. Там до пенсії працювала інженеркою-технологинею. Каже, виростила у цій кімнаті двох синів, росли тут і онуки. І лише зараз, говорить, їй та іншим мешканцям гуртожитку дозволили приватизувати кімнати. Хотіли давно. Мурат із Азербайджану. Закінчив виш у Дніпрі і пішов працювати на вагоноремонтний завод. Отримав кімнату у гуртожитку. Відтоді минуло 40 років. Із дружиною, сином, невісткою та двома онуками він живе тут і донині. Чоловік радіє, нарешті стане повноправним господарем єдиної домівки на дві сім'ї. Звісно, доволі. А так умови немає тут. Гаряча вода немає, зимою там не дають. Так єлі-єлі. Везде дует, крыша течет, я четвертым живу. Ну, пока такой. Ну, когда будем жить своей, уже будем делать все сами. Гуртожитку ремонт не світить, поки його мешканці не сплатять борги за квартплату, кажуть у департаменті житлового господарства міськради. А заборгували люди 80 тисяч гривень. Та й куди йти і що робити, аби приватизувати свої оселі, люди поки що не знають. Говорять, складно, не знаю. Зараз ми відносимо на жильсервіс 5, не знаю, йти далеко, все одно треба щось робити. Будемо робити, звісно. А от довго думати та зволікати у жодному разі не можна. Мешканцям гуртожитку треба терміново приватизовувати свої кімнати, запевняє адвокат Станіслав Ліфлянчик. Поки замість них цього не зробив хтось інший. У нас в практиці, в частності, є случаї, коли от люди прожили там десятиліттями в цих общежитиях, в принципі, мають право на приватизацію, але в один прекрасний момент вони узнають, що вони зняті з реєстрації, приходять якісь нові жильці, кажуть, вимітайтеся сюди. Підділюється заявлення, або ж просто оформляется, что лица утратили право на проживание в общежитии, и их оттуда выселяют. Иногда их не выселяют, а просто к ним туда регістрирують дополнительно ще каких-то ліц. Відтак, мешканцям гуртожитку потрібно йти до центру надання адмінпослуг та збирати необхідні для приватизації документи.
Наразі працює центр на лівому березі, в торгівельному центрі «Наша правда» на другому поверсі. І там отримують первинну консультацію та перелік документів, необхідний для приватизації. Перелік документів ще оприлюднений на сайті міської ради. Також можна його отримати у балансоутримувача гуртожитку. Це комунальне підприємство «Жилсервіс-5». У департаменті житлового господарства нагадують, приватизовувати кімнати мають право мешканці, які живуть у них понад 5 років. І платити за це не потрібно. Галина Гусак, Василь Самовар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі запрацювали фонтани із 15.14. Це не відкрили лише один водограй «Лебідь», що на Січеславській набережній. Його роботу обіцяють відновити до кінця травня. Всіма іншими дніпровськими фонтанами вже можна милуватися. Їхні насоси, мотори та інші механізми ретельно перевірили та почистили комунальники. Від мулу та водоростей їх митимуть щонайменше раз на місяць. Цьогоріч у міськраді планують замінити насоси фонтанів на енергозберігаючі, адже щороку отримання водограїв обходиться місту у 15-20 мільйонів гривень. Насоси, власне, да, будуть встановлюватися більш ще сучасніші, які перед тим, як стоять. Це питання не одного року. Насправді, у нас, якщо мова йде про 15 фонтанів, це 15 насосів, навіть більше, тому що деякі мають складні механізми, такі як там поріг ревучий, це парк Шевченка, да, як Либідь, це дуже важкі механізми. Більше на 30% у Дніпроводоканалі оприлюднили тарифи на 2022 рік. Відтак, за водопостачання дніпрянам доведеться сплачувати понад 19 гривень за кубічний метр замість майже 15, а за водовідведення 14 замість 10. Тож, загалом, куб води для споживачів, які мають лічильник, коштуватиме понад 30 гривень. Такий ріст вартості послуг в комунальному підприємстві пояснюють здорожчанням реактивів та енергоресурсів. Нові тарифи поки що не затвердили. Це мають зробити під час громадських обговорень. Долучитися до них може кожен бажаючий. Враховуючи протиепідемічні заходи, відкриті слухання будуть відбуватися в режимі онлайн. Зареєструватися можна за посиланням на нашому сайті. Реєстрація буде продовжується до 10 травня 2021 року. Слухання відбудеться 12 травня 2021 року о 10-й годині. Тарифи на воду планують збільшити і в Кривому Розі. Наразі сумарна вартість водопостачання та водовідведення, що надає «Кривбасводоканал», понад 25 гривень за кубічний метр. У 2022-му ж підприємство планує підняти ціну на 9 гривень. Громадські слухання щодо зміни вартості послуги заплановані на 11 травня. Зареєструватися на них можна до 10 травня. Зробила крок у вічність. У Дніпрі на вулиці Данила Галацького 17-річна дівчина випала з вікна 5-го поверху. Бригада медиків, яка прибула на місце події, лише констатувала смерть. Попередньо поліція кваліфікувала подію як нещасний випадок. Проте сусіди вважають інакше. Деталі дізнавалася знімальна група «Відкритого». Сьогодні вночі біля одного з будинків по вулиці Данила Галицького сталася трагедія. Десь у першій годині з вікна квартири на 5-му поверсі випала та розбилася 17-річна дівчина. Сусіди викликали поліцію та швидку. Бригада медиків констатувала смерть неповнолітньої Рити. За словами поліції, у квартирі, звідки випала дівчина, перебували двоє чоловіків. Хлопець загиблої та його товариш. Поки що чоловіків допросили та відпустили додому до з'ясування обставин. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією «нещасний випадок». Про загиблу сусіди знають не надто багато. Кажуть, матір дівчини рано померла, тож її виховувала бабуся. З батьком вона майже не спілкувалася. Дівчина ще навчалася у школі та мешкала разом із чоловіком, двічі старшим за неї. Я не думаю, що случайно. Ні. Я не знаю, я теж не знаю. Може, вона випала, може, вона не йде, там якийсь ножом лізе, чи щось таке, тому що я вам скажу, що не була приємна.
От, може, так угрожали, і що-небудь таке, вона вже нікуди тікати, може, випрыгнула. Пані Ірина – матір 36-річного хлопця, з яким дівчина проживала до загибелі. Про події того вечора знає зі слів сина Дмитра. Понемножку випили. Потом она захотела сигарету, это самое, Дима ей не давал. Она взяла сигарету и вроде пошла в спальню. Ну и потом моментально там, я так поняла, что там говорит, бах-бах, шум какой-то был. Дима прибегает, никого нету и смотрит вниз, она внизу. Жінка каже, її син любив Маргариту, тому переконана, те, що сталося, нещасний випадок. Подоконники такі, сейчас же пластмасса, это штани оцілі, она там, может быть, чуть-чуть это и все. Наразі тіло дівчини направили на судмедекспертизу. Правоохоронці з'ясовують причини трагедії. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні минулої доби від коронавірусу одужали майже 8 тисяч людей, а це втричі більше за нові випадки. Найбільше захворілих на корону у Харківській, Донецькій, Одеській та Черкаській областях. В антилідерах залишається і Дніпропетровщина. В області зафіксували 213 нових випадків коронавірусу. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. У медзакладах обласного центру наразі лікуються від ковіду 746 пацієнтів. Загалом з початку пандемії одужали майже 102 тисячі жителів області. Зокрема, 5 травня виписали з реанімації обласної лікарні імені Мечникова літню пару. 72-річний чоловік та 70-річна жінка більш ніж 2 тижні перебували в надтяжкому стані, а от зараз, за словами лікарів, здоров'ю подружжя вже нічого не загрожує. Лікарі Мечника всі вихідні боролися за життя наших пацієнтів, тих, хто задихався. І в ковід-центрі на сьогодні знаходиться 100 важких і 17 вкрай важких пацієнтів, яким потрібна допомога лікарів. Незважаючи на поступове зниження рівня захворюваності коронавірусної інфекції, епідемічна ситуація в області залишається важкою. Дніпрян просять утриматися від походів на кладовища у поминальні дні через пандемію COVID-19, аби уникнути скупчення людей. Другий рік поспіль у міськраді відмовляються і від додаткових маршрутів до цвинтарів. Закликаю залишитися вдома як лікарі, так і представники духовенства. Останні кажуть, аби пом'янути спочилих близьких, головне – молитва, а не присутність біля могили. Водночас на поминальні дні чергуватимуть на цвинтарях і поліціянти. Людей до кладовища пускатимуть, втім, стежитимуть за дотриманням правопорядку і карантинних норм. Будуть і певні обмеження на в'їзд транспорту, аби уникнути масового скупчення та заторів. Пам'ятаємо про геноцид. У Дніпрі презентували нову книжку «Голодомор. Геноцид 32-33 років у Дніпропетровській області. Масштаби і наслідки». Це збірка архівних документів, які раніше вважалися секретними. Тож видавці називають книжку унікальною, адже вона охоплює тему геноциду в масштабах області. Збірку можуть використовувати як і методичний матеріал. Зібрані матеріали упорядковувала історик Наталя Романець. Робота над виданням тривала протягом 30 років. Першим накладом випустили 200 посібників, 190 з них передадуть бібліотекам дніпровських шкіл. Особливість даної книги в тому, що фактично за довгий період часу це одна із таких перших збірок матеріалів архівних, котрі вони є в архівах нашої Дніпропетровської області, вони є в архівах служби СБУ, але от в одному місці, щоб їх могли використовувати вчителі історії, навіть в підготовці учнів до ЗНО, так, і в більшому розкритті тематики Голодомору, саме для цього підготована дана збірка документів. Такі дані, такі документи, вони дають можливість не тільки обговорювати вже події, наслідки, масштаби, да, там, і так далі, а взагалі зрозуміти і дії того ж самого регіонального керівництва, да, і те, як ці документи спускалися з центру, як їх виконували, і як взагалі політика така, да, радянська, вона вплинула на все те, що відбувалося на теренах України в 32-33 роках.
Екологічний та економічний електробайк створили дніпровські розробники. Один з авторів каже, ідея з'явилася під час торішньої подорожі до Берліну на електротаврі. Теж їхні розробці. Над цим залізним конем десь півроку працювала команда із 6 людей. Від традиційного мотоциклу залишили хіба що передню вилку та колесо. Навіть рама повністю під замовлення. Батарея в байка корейська, мотор-колесо китайське, а от решта українське. Максимальна швидкість електромотоциклу – 5 кілометрів, на одному заряді він може проїхати за 300 кілометрів. Глобальна мета – здолати відстань у 500 кілометрів. Аби повністю зарядити батарею, треба 6 годин. А енергії транспорт витрачає мінімум – до 30 ватт на 100 кілометрів. Найскладніше, кажуть розробники, було об'єднати всі елементи в єдину модель, а ось попит, впевнені, буде. Этот мотоцикл полностью функционален. В нем куча датчиков, приборов. В нем есть бортовой компьютер, который отслеживает температуру, скорость, расход. Он отключает, ну, перегревы отключает или наоборот, ну, как бы повышает. Это полноценное транспортное средство. В нем даже больше функций, чем в обычном стандартном мотоцикле. Обережно кліщі. Ці паразити зазвичай активізуються весною. Кожного сезону на Дніпропетровщині від кліщів страждають сотні людей. Як уникнути нападу маленьких комах, які можуть бути наслідки укусу, та куди звертатися по допомогу? Дізнавався наш В'ячеслав Куліш. У сквері героїв міста Дніпра справжня весна, сонце, зелені дерева, свіже повітря. Працюють атракціони, навколо гуляють люди. Проте навіть не уявляють собі, що серед такої краси можуть потрапити у халепу і принести додому непрошеного гостя. Кліщі активізуються із квітня і зустрічаються у траві, на кущах і деревах до жовтня. У дніпрян ставлення до кліщів різне. Одні їх ніколи не бачили, а інші знають про паразитів не менше лікарів. Не стоїть входити с открытыми ногами, руками в лесу и собирать их всех на себе. Нужно обратиться в этот, в травмпункт, чтобы вытащили. Я просто обращалась сама. Их надо выкручивать, что от них могут погибнуть собаки. Это очень вредно и очень плохо. Надо от них избавляться. Лучше всего после того, как медик этого клеща достанет, обязательно его, этого клеща, отправить специально. Раньше называлась санэпидемслужба, а сейчас по-другому называется. Они проводят анализ. Підступність кліщів у тому, що їх не зразу можна помітити. Так сталося і з 8-річною Настею. Дівчинка гостювала в бабусі. Коли повернулася додому, батьки забили на сполох. Матір помітила в Насті біля шиї почервоніння. Мені зразу показала, що це може бути там якась шелуха маленька, там к ній приклеїлась. Не знаю, почала її, попиталась убрати. Оказалось, що це от щось випукле. Крихотуля. Не знаю, сколько крат увеличения, но это гадость такая. Кліща видалили в домашніх умовах, а наступного дня звернулися до сімейного лікаря. Аби дізнатися, чи не переніс цей кліщ інфекцію, згодом Настя здасть аналіз крові. На самом деле мені дуже страшно, тому що, наскільки я знаю, кліщі переносять всевозможні болезни, це і енцефаліт, ну такі кліщі намного менше, але в наших місцях є кліщі, які переносять болезнь Лайма, і та, дійсно дуже така страшна штука, тому ну, далі будемо слідіть, можливо, підстоїть якесь определене лічення. За словами медиків, для людини небезпечні не всі види кліщів, а так звані тайговий і собачий. Вони є переносниками 12 інфекцій. Серед них хвороби Лайм, бореліоз та енцефаліт. Втім, на Дніпропетровщині зазвичай зустрічається лише хвороба Лайма, стверджують лікарі. Лікують лаймську хворобу, це хвороба, яка лікується амбулаторно, якщо це тільки не ураження центральної нервної системи або важкі форми уражения сердца. Лаймборелиоз лечится антибактериальной терапией и назначить может их только в доктор. Самостоятельно каждый пациент себе назначить это лечение не может. Максимально, что может сделать самостоятельно пациент, это наблюдать за местом укуса после того, как удалили клеща,
і в течение 21 дня мірять температуру. Вибираючись на природу, треба потурбуватися про правильну екіпіровку, радять фахівці. Кажуть, головне не краса, а безпека. Тому, щоб уникнути укусу кліща, треба підібрати одяг, який закриває практично все тіло. Треба взяти репеленти, тобто средства, які відпугують кліщів і інших насекомих. І, відповідно, обрабатувати свою одежду, або відкриті участки тіла. Щогодини варто оглядати себе. Особливу увагу приділити шиї, колінам, ліктям, животу та спині. Якщо ж кліщ встиг впитися, потрібно діяти якомога швидше. Паразита можна витягти самостійно, затиснути ближче до хоботка та викрутити пальцями чи пінцетом. Робити це треба акуратно, аби не пошкодити комаху і не залишити її голову в тілі. Бажано звернутися і до найближчого медичного пункту по допомогу. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Роман Івашинов, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Їжа приготована з любов'ю. Польову кухню розгорнули для тварин Кам'янського притулку. Просто небо. Готують кашу, бульйони та варять м'ясо. Так, кажуть працівники притулку, дбають, аби хвостаті друзі були нагодовані ситно та вчасно. Дорослі песики їдять рис, гречку, вівсянку та пшеничну кашу. До страви обов'язково м'ясо, фарш або борщовий набір. У малих цуциків раціон практично такий самий. Втім, кажуть кухарі, кістки їм поки що не можна. Окремо підбирають харчування і для тварин, які страждають на алергію або на дієті. М'які корм, різні паштети, все вони під наглядом ветеринарів. Якщо таких особливих проблем немає, нам дозволяють кормити їх пищу для щенків. Тобто, взрослі собаки їдять пищу для щенків. Цуценят годують два рази на добу, дорослих один. Щодня тут варять по 350 літрів густої каші. Раніше, кажуть кухарі, таку кількість їжі було приготувати складно. Тепер же у притулку з'явилася піч на дровах. Тож наварити великий об'єм сніданку чи обіду швидше та простіше. Польова кухня – це взагалі універсальна річ. І, несмотря на те, що все це на дровах, то готується. То есть очень быстро и все очень качественно. Одновременно приготовляється 140 літрів. У притулку кажуть, готують для підопічних із душею та натхненням. Та доповнюють, хвостаті раді будь-якій увазі. Хотілося б звернутися до жителів нашого міста. Не забувайте допомагати братьям нашим меншим кашами, м'ясними продуктами, і консервами, і сухим кормом для котят, мокрим кормом. Да і, собственно, свободним часом, даби погуляти з животним. Наразі у притулку для тварин майже 300 дорослих собак та 82 кішки, а також понад 40 цуценят та 17 кошенят. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Я з вами прощаюся. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!